Уже традиційно прийнято робити статистичні підсумки минулого року у різних сферах життєдіяльності і виробництва. За всіма цими цифрами стоять реальні люди, які творять наш добробут і середовище в цілому. Скільки їх у межах нашого району? Збільшилось чи зменшилось? Яка динаміка демографічної ситуації за минулий рік? На ці та інші запитання відповість начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану реєстраційної служби Радехівського районного управління юстиції у Львівській області Леся Хома. Христос страждається. В Радехівському районі державну реєстрацію актів цивільного стану проводить одна селищна і 31 виконавчий комітет сільських рад району. Підводячи підсумки 2013 року, то в нас в районі зареєстровано народжень 508, смертей 715, шлюбів 253. У порівнянні з 2012 роком народжень нас зареєстровано на 84 менше, смертей у 2013 році більше було на 4, шлюбів менше на 8 актових записів. По місту у 2013 році зареєстровано 116 народжень, 108 смертей, 77 пар уклали шлюби. Якщо порівняти з 2012 роком, то по місту Радехові народжень зареєстровано менше на 14, смертей більше на 3 і шлюбів менше на 7. Найбільшу кількість народжень та смертей у виконавчих комітетах зареєстровано, прикладом, Лопатинська селищна рада – 43 народження і 36 смертей. В Узлівській сільській раді зареєстровано 24 народження, 50 смертей. Павлівська сільська рада зареєструвала 47 народжень, 33 смерті. Стоянівська – 23 народження, 51 смерть. Корчинська сільська рада – 22 народження, 28 смертей. Оглядівська і Сморжівські сільські ради зареєстрували по 13 народжень і, відповідно, по 31 смерті. Шлюбів найбільше зареєстровано у Лопатинській селищній раді – це 18, Вузлівська сільська рада зареєструвала 15 шлюбів, Павлівська – 31, Стоянівська – 10 шлюбів. Не зареєстровано жодного народження у нас – це в Завичанській сільській раді. У минулому році в Радехівському районі в 6 сім'ях народилися двійнята. Це, зокрема, в Радехові 2 сім'ї поповнилися таким щастям. І по одній сім'ї це було Полове, Миколаїв, село Немелів і в селі Павлові. Щодо імен, якими нарікали дітей у 2013 році, то у нас такі імена були, найпоширенішими іменами у нас були серед жіночих імен – це Аліна, Марта, Марія, Яна, Анна, Вероніка, Тетяна, Христина. Серед чоловічих імен, якими більше нарікали наших дітей – це Роман, Артем, Андрій, Дмитро, Володимир. Рідко вживані імена жіночі такі зустрічалися – Каміла, Сніжана, Єва, Дарина, Мілена, Мелані, Ванеса. Чоловічі імена – це були Данило, Артур, Руслан, Веніамін, Іларіон, Олексій. І вже цього року, 2014 році, у січні нас зареєстровано по місту 3 народження, 4 смерті і 2 пари нас уклали шлюб. Користуючись нагодою, хочу ще раз нагадати нашим слухачам, телеглядачам, що у відділі державної реєстрації актів цивільного стану реєстраційної служби Радехівського районного управління юстиції впроваджено попередній електронний запис через мережу інтернет в режимі онлайн на прийом громадян до відділу. Ви можете скористатися цією послугою. Зараз наша електронна адреса ви можете бачити на екранах ваших телевізорів. І прошу, ми будемо раді чути вас, бачити, з які вас питання будуть цікавити. Наша адреса відділу – це місто Радехів, вулиця Львівська, 14, номер телефону 214-03.
Хочу привітати вас всіх з Новим роком, який наступив 2014-м, також з різдвяними святами, які ми ще зараз святкуємо. Добра вам, радості, достатку. Нехай ваші сім'ї тільки збагачуються. І щоб бажаю також нашому району, нашому місту, щоб збільшувалося нас народжень, збільшувалося нас укладення шлюбів. І всього вам самого найкращого в цьому році.